Тарифи на тепло і гарячу воду в Україні до кінця опалювального сезону підвищуватися не будуть. Про це заявив сьогодні у парламенті прем'єр Денис Шмигаль. Він також запевнив, що українців, які не заплатили у січні за газ і тепло, не штрафуватимуть і не нараховуватимуть пеню. Нині уряд разом з Нацкомісією та парламентським комітетом напрацьовують механізми підтримки населення. Водночас на період карантину діятиме і максимальна гранична ціна на газ – 6 гривень 99 копійок за кубометр. Так само обмежили тариф на розподіл газу. Нині він на рівні гривні 79 копійок за кубометр. Ще більше знизити вартість блакитного палива нереально, пояснив очільник Міненерго Юрій Вітренко. «Нафтогаз купував деякі обсяги незначні цього літа, але я ще раз наголошую, основні обсяги були закачені, на жаль, за більш високою ціною. При цьому «Нафтогаз» пропонував всім споживачам восени газ там по 4,70, і всі, хто хотів, міг купити газ за такою ціною, зафіксувавши її на цілий рік».